Селям алейкум, в эфире программа General Studio. Сегодня у нас в гостях украинский композитор, мультиинструменталист Олекса Кабанов. Селям алейкум, хош келдинес. Алейкум салям. Как настроение? Дуже гарно, дуже чудово. Вы сегодня взяли с собой несколько инструментов. Сколько у вас их в наличии и на каких вы играете? Ну так, дійсно, сьогодні я декілька інструментів тільки була можливість привезти, бо час обмежений, можна було, звичайно, багато чого розповідати і показувати різноманіття інструментально. Ну, такі основні інструменти, ті, що я пов'язують зі Сходом і Заходом. Це сітар, індійський інструмент, саз, Турція, середземноморський інструмент, колісна ліра, а також уд. Аль-уд – це арабський інструмент, те, що я зараз сьогодні є зі мною. А взагалі інструментів дуже багато і представлені країни світу майже всі. Є і Китай, і Індія, і давня українська традиція. Це відносно невелика насправді колекція, бо насправді інструментів в світі існує дуже багато, це просто це необмежена кількість, але дещо в мене є, скажімо так.
вас возникла любовь именно вот к народным инструментам? Ну, насправді це не було чимось таким несподіваним, бо я цікавився у юнацтві рок-культурою, рок-музикою, і якраз тоді пішла ця хвиля рок-музикантів взагалі. Це 90-ті ще, коли почали звертатись до етнотрадицій, з'явився етнорок, і я слухав багато такої англійської музики, американської, і навіть мене спочатку цікавив просто інструмент харді-гарді, то що ми називаємо колісна ліра, англійською називається харді-гарді, там коли крутять оце коліщатко. Ну, сьогодні я ж грав на цьому інструменті. І дуже дивний інструмент для мене. Думав, що ж я цікавий інструмент, воно ж десь існує, мабуть, і в нас такий є. Дійсно, в Україні такий інструмент є, називався корбова ліра. Ну, корба – це рукоятка, або колісна, або коліщатко. І спочатку я зацікавився тільки цим інструментом. І купити це було неможливо, бо їх у нас не виготовляли. Просто я дізнався, що є майстерня Миколи Будника під Києвом, в Ірпіні, де в кобзарський цех. Збиралися просто люди, які хотіли займатися відтворенням української традиції, бо та бандура, яка в нас академічна, вважається, вона не зовсім традиційна. Це бандура, яка з'явилася в 50-х роках, це був вже такий інструмент, створений з схематизмами. А тоді такий з'явився рух, чи такий осередок людей, які хотіли таку архаїчну культуру. Там робили ці ліри. Я перший такий інструмент, що я зробив, цю колісну ліру.
много путешествовали по восточным странам. Расскажите о самом интересном впечатлении, может быть, от увиденного или от услышанного? Насправді, таких мандрів, я був в Індії, куди знайшов. Ну, в принципі, Індія – це така країна, де можна все побачити. Там представлені всі культури Сходу. Бо в Індії є такий мікс різних народів, етносів, і можна, там різні квартали, райони, де живуть і перси, і якісь мусульманські райони, і індуїсти. І, звичайно, що в Індії там дуже цікаво було. І я не скажу, що там багато мандрував, але привіз звідти ситар такий давній, там щось років 70 чи 80, і я походив по крамницях музичними інструментами і просив, покажіть мені, що у вас там лежить за стойкою, там десь в ваших сховищах, не на вітріні, а десь там, у нас є там, і там такі купи інструментів були, і вони якісь там вже не зовсім в такому стані. Але там я пошукав те, що і купив собі ситар, там ще... Це інструмент, так? Ні, це ситар такий сучасний, бачите, тут вже він такий модерний, це електро, а той архаїчний він в мене сьогодні. А вас там хтось учив ігрі на ситарі? Насправді такого постійного не було вчителя, який би навчав, але я звертався до людей, які грали, і там були епізодичні уроки, де я там у того подивився грати, там потім відеозаписи передивлявся. Фактично навчався самостійно, але звертався інколи до людей, які трохи щось знають на цій темі. На каком самом необычном инструменте вам приходилось играть? Із останніх, то що доводилось, це мурінхур, монгольський інструмент. Тобто там така кінська голова в нього вирізана, там дві струни і така культура степь, тобто це таке ближче до шаманізму, така культура. Цікаво було знайти якісь такі інтонації. Це такий дійсно незвичайний інструмент, там навіть замість струн в них стоїть конський волос. Виходить, що в них кінський волос, він йде як струна і як смик. Тобто така незвичайний підхід.
Ваша музыка уникальна и разнообразна. Вы выпустили 7 альбомов, а в некоторых из них преобладает звучание восточной музыки. Откуда такая любовь к Востоку? Було декілька таких моментів. По-перше, спочатку я цікавився давньою музикою, європейською, українською, потім я почув, що є такі інтонації, цікаві. Наприклад, навіть цей сітар, індійський інструмент, він теж чимось нагадує колісну ліру. Я теж слухав, коли українську музику, я відчував, що є таке медитативне підґрунтя, тобто люди, які грали українські думи, традиційну епічну традицію, у них такий, то, що ми називаємо східний підхід до музики, більш медитативний. І навіть українська кобза, традиційний інструмент, теж там немало дів на грифі, грали як на уді, тобто була така техніка гри дуже подібна до гри на уді, тобто лади були складні і дуже таким навіювання таким східною культурою. А насправді розділення музики на східну і західну традиції відбулося відносно не так давно, десь 1000 років. Тому з'явилася в європейській традиції з'явилася поліфонія, багатоголосся, а східна культура вона більше залишилася архаїчною, такою більш прадавньою, зберегла цю давню таку традицію, яка теж була притаманна європейцям. А далі просто в моїй музиці є і суто європейська музика, а є поєднання Європи і Сходу, а є суто східна, у мене альбом є «Вітер зі Сходу», там суто така персидська музика, там таке поєднання не чиста Індія, але є такі інтонації Персії і Середньої Азії. Спасибо вам большое, что пришли сегодня к нам в гости, порадовали нас. Я надеюсь, мы еще с вами встретимся. Вам теж дякую, що запрошуєте, що підтримуєте. Дуже дякуємо. С вами была программа Jungle Studio. Оставайтесь на телеканале АТР. Слушайте хорошую музыку.